Світає край неба палає, Тарас Григорович Шевченко. Світає край неба палає, Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють. Сонце заходить, гори черніють, пташечка тихне, полені мій. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем мину. В темний садок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Я розставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і дом геть собі село понад водою простяглось. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла-текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіть. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не поплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько віє над ними. Тільки роси ріднесенько, сльози дрібнесенько їх миють. Прийшла весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко вгає, землю убрану весною вранці зустрічають. Тече вода з-під явора, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить раску, розмовляє з дітками своїми. У яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось. Це сонце з чорної землі виступає круглий місяць, сестрою зорею темний гайок зелений. Місяць зорями сіяв, соловейко на калині, то затихав, то щебетав. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Чи малий я руса ставок? Зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось. Садок починає колихати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря колихати, вечірня зіронька встає, дочка їсти подає. А мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати колохати маленьких діточок своїх. Сама й заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.